На годиннику 9:15 станом на цю хвилину у Збаразькій виправній колонії номер 63 проголосувало 167 засуджених, їх 222, повідомила голова дільничної виборчої комісії Марія Пиріжок. Надія Павлюк родом з Івано-Франківська, їй 47 років, в колонії голосує шостий рік. Ми би хотіли покращення, яке у Верховної Ради просити, щоб був мир, перш за все, над головою, щоб діти були забезпечені. Галина Івахник розповіла, що мала можливість ознайомитися з програмами кандидатів-мажоритарників і політичних партій. Нам представники нашої колонії розказували, ми дивилися новини. Голова дільничої виборчої комісії цієї дільниці Марія Пиріжок розповіла, як розпочалось голосування. Всі члени дільничої виборчої комісії прибули на дільницю вчасно, де відбулося засідання дільничої виборчої комісії. Всіх членів комісії 12. Було оглянуто всіма присутніми членами, спостерігачами, було оглянуто сейф, сейф не пошкоджено. Дільниця відкрилася вчасно о 8 годині. За словами заступника начальника Збаразької виправної колонії Богдана Волошина, у закладі перебуває 224 засуджених, голосують 222, бо двоє без громадянства. На час зйомок на виборчій дільниці у Збаразькій виправній колонії був один спостерігач від партії «Європейська солідарність» Антон Сирник. Він розповів, що порушень виборчого процесу не було. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що порушень громадського порядку на цій дільниці не було. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини.